збільшилась кількість пацієнтів кардіоцентру. З якими симптомами найчастіше звертаються хворі під час воєнного стану? Побільшало хворих на ковід. У скількох людей підтверджений діагноз та з чим це пов'язано? Черга у сотню людей. Внутрішньопереміщені особи отримали гуманітарні продуктові набори. Бригада швидкої медичної допомоги жителя Кам'янця-Подільського Віталія Кузьміна до кардіоцентру привезла в минулу п'ятницю. Говорить, із якими симптомами потрапив до медзакладу. Болі так в грудях, не тільки дві, так пекло. Ну, я не звертав уваги, тоді зжога, може би, буквально на роботі стало вже трошки погано, визвали скору вечором. Оказалося, що це інфаркт. І визвали другу бригаду, і мене вже з міста Кам'янця-Подільського направили сюди, в кардіоцентр. І тут відразу мені зробили операцію. Віталій Кузьмін додає, наразі почуває себе добре. Збільшилась кількість поступлення хворих на стаціонарне лікування та звернення за амбулаторною допомогою за аналогічний період минулого року, розповідає директор обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца. Зазвичай літні місяці вони динаміка була така: зменшення кількості поступлень, менше важких пацієнтів, і менше амбулаторних звернень. Станом на сьогодні приблизно на 30% більше, ніж попередній рік, і кожен день кількість пацієнтів звернень зростає. Щодня ми приймаємо приблизно 6-7 ургентних пацієнтів, яких привозить швидка допомога, чого раніше не було, це 2-3 максимум. Тобто це досить така інтенсифікація поступлень, вона значна. За словами Андрія Кланци, найчастіше до медзакладу звертаються пацієнти із такими симптомами. Це звернення у пацієнтів, яких загострюється ішемічна хвороба серця, або вперше виникає інфаркт міокарду, або перединфарктні стани, порушення серцевого ритму. Частина приблизно 15-20% – це тимчасово переміщені особи. Власне, і це теж збільшило кількість наших поступлень додатково. При ургентних зверненнях допомога пацієнтам надається безкоштовно, каже Андрій Кланце. Поки що наших ресурсів нам вистачає для надання невідкладної допомоги в повністю безкоштовному для пацієнтів режимі. Тому пацієнти не повинні хвилюватися, повинні звертатися при перших проявах і отримувати необхідну допомогу. Проблем із медичним персоналом у кардіоцентрі немає, розповідає заступниця директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Наталія Щепіна. В нашому закладі це поодинокі випадки, коли виїхали медичні кадри. Це переважно середній і молодший медперсонал і поодинокі випадки. А кількість персоналу в середньому залишається сталим. І штатні посади у нас укомплектовані, тобто у нас достатня кількість медичного персоналу, який надає на сьогоднішній день доволі великий об'єм медичних втручань і консультацій. За словами директора медзакладу, бойові дії в Україні негативно впливають на людей із серцево-судинними захворюваннями. Ішемічна хвороба серця, порушення серцевого ритму – це стресозалежні захворювання. Вони завжди погіршуються, їх перебіг при інтенсифікації стресових явищ. Власне, у пацієнтів, які тривалий час хворіють, це частіше починає загострювати в цей період. Ну і ті, хто вперше отримують симптоми або починається інфаркт міокарду, їх теж в зв'язку з тим таким стресовим фактором збільшилась кількість. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині зростає кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Якщо в червні поточного року діагноз підтвердили 243 особам, то в липні їх було 548. За 1 серпня зареєстрували 58 нових випадків недуги. Найбільше хворих виявили у Хмельницькому – 95 людей у червні і 247 у липні. Серед штамів домінує омікрон, розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Микола Габрикевич. Каже, за два місяці більш як в 4 рази зросла кількість дітей, котрі захворіли на COVID-19. Таку статистику Микола Габрикевич пояснює стрімким поширенням коронавірусної хвороби у світі та активною міграцією українців. Аби захиститися від вірусу, радить дотримуватися протиепідемічних заходів і вакцинуватися. 997 тисяч доз прийняли хмельничани вакцини. Із вакцинації. Вакцина є в нас наявності вся. Звертатися можна до сімейного лікаря або амбулаторію і таким чином вакцинуватись. Хочу сказати, що, на жаль, бустерну дозу у нас прийняло всього 52 тисячі осіб.
Це мало на таку кількість, необхідно прививатись бустерною дозою теж. У черзі Хмельницький штаб допомоги переселенцям – сотня людей. Вони прийшли за продуктовими наборами. Чому така велика черга, пояснює координаторка штабу Валентина Андріїшина. То ми раз в тиждень отримуємо цю гуманітарну допомогу і, відповідно, на другий день після того, як ми її отримали, на жаль, є така черга. Переселенка з Миколаєва Катерина Лівіцька отримала пакунок та каже, що в ньому. Яблуки, консерви, крупа, масло, кетчуп, згущенка. Я вже й забула, що багато всього, впаде на цілий місяць. Уся родина 88-річної Катерини Лівіцької виїхала в Італію, каже жінка, тому в Хмельницькому вона одна. Тут, каже, в неї виявили цукровий діабет. Тут, коли вже на дорозі впала, тоді вже в больницю забрали, тоді вже діагностували. Бабуся каже, їй дуже потрібен глюкометр, бо купити прилад вона не може. Дуже треба глюкометр мені, якби хто-небудь мені поміг. Переселенка з Херсонської області Тетяна Іванчук розповідає, вдома мали власну справу, тепер з чоловіком та двома доньками, молодші з яких 1,5 роки, опинилися в скрутних життєвих обставинах. Тому гуманітарна допомога, яку родина отримує раз у місяць, дуже доречна, каже жінка. Зараз все доречно. Тому що, самі розумієте, зараз дуже важко. Зараз ніхто не працює, тобто, які мали запаси, все ще квартира, комунальні, ну, також дитині памперси. За минулий місяць, розповідає координаторка штабу, допомогу отримали 4 тисячі родин, а це приблизно 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб, яких за офіційними посвідченнями в Хмельницькій громаді понад 34 тисячі, і кількість переселенців зростає. Люди сьогодні їдуть, відкрилася друга хвиля, людей потрібно спасати, можливо, ще десь є такі, стоять закриті дачі, десь будинки закриті в селах стоять, будь ласка, я вас прошу, долучайтеся, допомагайте, люди сьогодні потребують дуже великої допомоги. Люди приходять і за теплими речами та постіллю, каже переселенка з Запоріжжя Олена Ярошенко, яка з дітьми також працює в волонтерському штабі. Пішли холода і люди прийшли за теплими речами, за ковдрами, за постіллю, бо вони ж приїхали без нічого. А у нас все це майже все закінчилось. Ми вже достали те, що ми відкладали на осінь, але ми розуміємо, що люди мерзнуть зараз і віддаємо зараз. Ольга Ярошенко показує цуценя, яке тимчасово оселили в штабі. Каже, її діти принесли собачку з вулиці, де та мокла під дощем. Всі погралися, кинули, а вона залишилася. Діти не змогли мимо неї пройти, забрали, знайшли на ошейнику номер, але номер вже 4 дні не відповідає. Ми шукаємо, коли це чудо кому передати, бо воно домашнє, воно виросло в квартирі, ми це бачимо. Контактні номери штабу є в нашій редакції. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 3 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 41 350 російських військових. Противник втратив 1774 танки та 4022 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 939 артилерійських систем та 259 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 223 літаки, 191 гелікоптер та 180 крилатих ракет. За 161 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Дитячий табір для дітей-переселенців. Як проходять заняття і як можна долучитися? Українські народні мотиви на сорочках та сільських хатах. Як хмельницька художниця прикрашає картини на українську тематику? Хмельницька спортсменка позмагається за світове золото. Як веслувальниця здобула перемогу на чемпіонаті Європи? На сьогоднішньому занятті табору діти-переселенці 9-10 років, переважно з південної частини України. На їхній батьківщині зараз або ведуться бої, або окупація. Одна зі складових занять із психологами – діти передають балакучого слоника і діляться своїми мріями. Мечтаю, щоб я наконец-то накопила телефон, що це все пройшло. І я наконец-то пішов в школу вчити математику. Я мрію ще допомогти з селом, щоб ми скоріше змогли. Я мрію, щоб залишитися в Україні і переїхати в Київ і там жити.
Далі на аркуші паперу обводять свої долоні, пишуть там свої імена, адреси та ті мрії, про які сказали під час попередньої гри. Далі малюють їх на спільному малюнку. Наступна складова заняття – пісок-релакс. За допомогою малювання на піску діти відпускають пережиті негативні емоції. Психологиня Антоніна Козак розповідає, для групи це вже п'яте заняття. Вчимося релаксувати, самі себе заспокоювати. Ми завжди говоримо, що вони вже маленькі психологи і можуть навіть допомогти своїм батькам, тобто у якійсь кризовій ситуації. Психологиня каже, основним завданням роботи з дітьми, які пережили війну, є навчити їх працювати з неприємними спогадами, навчитися говорити про них. Ми стикнулися з такою проблемою, що вони не всі змогли розповісти свої історії, і тільки десь ближче до п'ятого заняття вони зрозуміли, що їх об'єднує війна, і вони можуть одне з одним про це поговорити, і це не їхня слабкість. Інна Іванова прийшла забрати свого сина з занять. Жінка розповідає, з окупованого міста Токмак Запорізької області виїхали з дітьми до Хмельницького в квітні. Спілкування не вистачало, якраз табір дав можливість трошки більше поспілкуватися з однолітками і провести час з користю. Максимальна кількість дітей в кожній групі – до 14, аби дитячі психологи мали змогу приділити увагу кожному. Табірна зміна триває 3 тижні, по 2 заняття на тиждень, розповідає регіональна координаторка фонду Тетяна Сич. Психологи нашої філії працюють за програмою «Діти та війна. Техніки зцілення». Це є конкретно розроблена програма саме для того, щоб стабілізувати внутрішній стан і ще навчити людину, яка працює за цією програмою, допомогти близькому. Регіональна координаторка говорить, заняття з дітьми в таборі безкоштовні. Також психологи благодійного фонду проводять індивідуальні заняття з дорослими, які пережили війну. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Авторка патріотичного розпису «Запорожця», хмельничанка Ірина Стецюк, для якої малювання – не основна професія, взялася відтворювати народні мотиви на всьому, що можна оздобити. Ослоні на власному подвір'ї, сестрині джинсові курці чи на власній сорочці. Каже, писати українські народні сюжети для неї – задоволення, бо їй зараз хочеться українського. Хочеться більше українського, хочеться більше народного, своєї історії, хочеться носити біля себе. На черговій сорочці Ірина створює репліку картини художника Пимоненка «Не жартуй». Я отримую дуже велике задоволення від того, що я давно хотіла щось українське з нашою історією. Плюс це ще й моя власна історія, тому що така сама картина висіла в хаті моєї прабабусі, і це моє дитинство. За її словами, в селі Куменів біля Сатинова, де мешкають її бабуся з дідусем, вона розписує 2 їхні хати. І ця робота, каже, не закінчується, бо нерозмальованих місць на стінах є ще багато. Дідусі і бабуся все питають, а коли наступне, коли ти приїдеш? Там треба ще з тієї сторони, щоб одні сусіди бачили, а ще треба з тієї сторони. І взагалі має бути, не має залишитися вільної стіни. Ось така ціль. Та згадує, як і кому спала на думку така ідея. Ідею подала моя бабуся. Сказала, що ти можеш творити на хаті все, що захочеш. Я така, хату? А вона каже, ну, чого ні, якщо не вийде, ми замалюємо. І ми вирішили писати козаків, українських козаків з столами, які гнуться від їжі, з борщами, з варениками. Я намалювала козака, жінку і свиню, така велика, рожева. І бабуля казала, що всі, хто приходить там за молоком, хтось йде, то всі кажуть, боже, як гарно. Хата стоїть при дорозі, тому всі дивляться, всі знають, що це розписана хата, проїжджають автобуси, фотографують. Я сама була в шоці від того, як у мене вийшло. Я не очікувала, що це дійсно вийде. А цей ослін на подвір'ї біля свого будинку Ірина, каже, розмальовувала з сусідами, які самі захотіли допомагати оздоблювати лавку. Художниця показує інші свої роботи з оздоблення одягу. На них і прості малюнки, і складні картини. Мені подобається, коли я в перший раз бачу картинку, яку мені потрібно написати, чи ідею, думати, а як я це зроблю, і робити виклик самій собі. Сорочку з відтворенням картини Пимоненка Ірина планує носити на роботу. Та каже, український тренд може бути різним. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Прийшла я на веслування в 11 років.
хотіла попробувати, і мені дуже сподобалось. Хмельницька каноїстка Анастасія Дежицька розповіла, веслування – це її перший і тепер головний вид спорту. Свою майстерність вона відточує 6 разів на тиждень по кілька годин на день. І так уже 6 років. Каже, звикла до такого режиму, тож після повернення з континентальних змагань не відпочиває, а бере в руки каное і виходить на воду. На чемпіонаті Європи Анастасія Дежицька виступала вперше. Переможним для неї став юніорський заїзд на дистанції 11 кілометрів 800 метрів. Цю відстань спортсменка здолала за годину 9 хвилин і 6 секунд. Пригадує, про перемогу під час греблі не думала. Я не очікувала такого результату, що я заїду перша. Просто планувала викластись на максимум, а там вже місце, яке було б. Перед стартом я переживала, але зібралася і відпрацювала. На відстані вболівав за свою вихованку тренер Микола Кушта. Був на роботі, я не міг дивитися пряму трансляцію, я від старт на телефоні. Там пару хвилин пройшло на телефоні, як іде, як дистанція, далеко суперник, недалеко, як перебіжка. І це все, ця час години спортсмен нервує на дистанції, а тренера нервують на березі. І нічого вже не поправиш, змагання за такий період, що ти вже підготовив, і більше можливості немає, якби щось підсказати на воді під час змагань, це вже пізно. Микола Кушта пригадує, коли побачив результат, не міг стримати емоцій. Результат приємно здивував, це були емоції дуже сильні, воно так, я навіть не можу їх передати. Воно дуже сильно, емоціонально, такий перший виїзд, результат хороший. Це дійсно такий заряжений, позитивні емоції були на цілий день. Не сумнівався в перемозі Анастасії Дежицької її молодший брат Максим. Розповів, за прикладом сестри прийшов на веслування і добре знає, на які результати вона спроможна. Я очікував, що вона заїде першою, тому що вона завжди викладається на тренуваннях. В арсеналі Анастасії Дежицької з чемпіонату Європи є ще 5-те місце на короткій дистанції серед дорослих. Із таким же результатом фінішувала 19-річна хмельничанка Тетяна Зозуля на довгій дистанції серед жінок. Оскільки це мій перший чемпіонат Європи, то я дуже багато всього винесла саме з того, як проводяться змагання і як до них готуватися, і побачила якісь свої помилки. Наприклад, була пряма трансляція, показувала, як ми їхали, і можна було подивитися зі сторони на себе, тому що те, як ти відчуваєш на дистанції себе, і те, як ти дивишся на себе зі сторони, це зовсім різні речі. Хмельницькі учасниці чемпіонату Європи з веслування продовжують тренування. У вересні на переможницю континентальних змагань Анастасію Дежицьку чекає виступ на чемпіонаті світу. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.